Опади у квітні та травні сприяють росту озимих культур. Про це під час зустрічі із сільгоспвиробниками району повідомив начальник управління агропромислового розвитку райдержадміністрації Михайло Данченко. В цьому році у квітні місяці у нас випало 60,7 мм опадів, що становить 190% місячної норми. А вже у першій декаді травня у нас випало, в залежності від зони розташування підприємств, від 6 мм до 17 мм опадів. В даний час посіви озимих у переважній кількості знаходяться у доброму та задовільному стані. Завдяки сприятливим погодно-кліматичним умовам у нас 100 в зимний період, у нас 100% озимі культури перезимували. І на сьогодні вони знаходяться на 10,4 тисяч гектарів або 34% це в доброму стані, 17,9 тисяч гектарів або 56% це в задовільному стані, і всього лиш 10% або 3,2 тисяч гектарів озимих це слабкі посіви. Михайло Данченко підкреслив, що за останні роки аграрії району велику увагу приділяють поповненню технічної бази, що дозволяє у стислі строки виконувати роботи на полях. Так, за останні 3 роки у нас закуплено 34 імпортних трактори, 24 імпортних багатофункціональних посівних комплексів. І все це дало змогу нам провести посів ранніх зернових культур в оптимальні сроки. Аграрії Мелітопольщини дотримуються структури сівозмін. Цього року це вдалося завдяки збільшенню площ під посіви гороху. Фактично у нас при плані 6,7 тисяч гектарів ранніх зернових культур посіяно 9,5 тисяч гектарів, тобто 141% до прогнозованих площ. У нас посіяно 4,9 тисяч ярового ячменю або 113% до прогнозованих площ. І в цьому році у нас посіяно 4,3 тисяч гектарів гороху, що складає 184% до прогнозованих площ. Якщо проаналізувати, то у нас в цьому році відбулося збільшення площі гороху порівняно з минулим роком на 60%. Незважаючи на те, що ціни на мінеральні добрива та засоби захисту рослин постійно зростають, аграріям вдається підживлювати посіви у достатній кількості. У нас в цьому році було закуплено 10,3 тисяч тонн мінеральних добрив, із них 8,8 тисяч тонн азотних добрив, які були використані для проведення підживлення озимих культур. Добрив у нас закуплено в цьому році 117% порівняно з аналогічним періодом минулого року. Крім того, в повному обсязі були закуплені запасні частини, проведено ремонт техніки. І в цьому році у нас на полях працювало 680 тракторів, крім того, 403 сівалки і 423 культиватори. Серед технічних культур сільгоспвиробники надають перевагу сої, але її вирощування можливе лише на зрошувальних землях. Так, в цьому році у нас очікується, що я говорю очікується, бо у нас ще соняшника буде посіяно біля 3 тисяч гектарів, очікується площа соняшника 17,9 тисяч гектарів, що на 4 тисячі гектарів менше порівняно з минулим роком. Зато на 3% у нас, на 5% збільшено посів сої. І посів сої в цьому році буде складати 4,6 тисяч гектарів. Сільгоспвиробники сподіваються, що погодні умови й надалі сприятимуть розвитку озимих та інших культур на полях Мелітопольщини.